І від сьогодні ми розпочинаємо серію сюжетів про виборчі технології. Серіал Ірини Ромаліської «Гачки для виборця». На реальних прикладах будемо показувати, як політики та команди їхніх політтехнологів маніпулюють вашим вибором. В серії першій про найбільш поширену технологію – підкуп. Мені важко навіть на чомусь конкретно зупинитись, тому що таких випадків багато. На свій сайт спостерігачі громадської мережі «Опора» викладають відео та фото фактів, у яких вони вбачають порушення виборчого законодавства. Ось у Черкаській області роздають продукти від благодійної організації кандидатки Наталії Нетовкіної. Вона заявляє, це доброчинність. Останні 4 роки ми надаємо нужденним благодійні продуктові пакети. Я думаю, що багато черкащан із Соснівського і з Придністровського районів відчули тут допомогу. Ми не припинимо її. А це свято в селищі Пісочин. Народний депутат України Володимир Михайлович Кацуба дарує баскетбольні м'ячі для спортсменів нашого селища. У штабі кандидата, кажуть, подарунки робила громадська організація, а не нардеп. Народний депутат Кацуба Володимир Михайлович, к приобретению яких мячей не имеет никакого отношения. Почему ведущая СССР объявила баскетбольные мячи от народного депутата Кацубы, нам это неизвестно. Это ее ошибка, и пускай она останется на ее совести. Такі випадки в опорі називають прямим або прихованим підкупом. Підкуп виборців – це надання товарів, послуг, цінних паперів, лотерей, будь-яких матеріальних благ, що супроводжується закликом голосувати за чи проти конкретного кандидата або згадується його ім'я. Підкуп працює в нашому обществі і працював завжди, тому що у нас общество політично безграмотне. Політтехнолог Сергій Гайдай у професії з кінця 90-х розповідає, яким буває підкуп. Деньги – це найбанальніший підкуп. Це коли к вам приходять, просять підписати якусь бумажку і дають гроші. Ну, как-то это камуфлируя, что это вот вам, мы вас наняли на работу агитатором, или это вам компенсация, или подарок. Второе, это продуктовые наборы. Это оказание различных услуг по ремонту двора, установке детских площадок. И інший політтехнолог Тарас Березовець пригадує рідкісні випадки. Сельская местность, человек говорит, вот, допустим, у вас свинина есть, вы ее продаете, да, сколько там килограмм закупочный, там 50 гривен, а я у вас по 80 куплю, да, вот эту тушу я у вас реально покупаю, но по 80 гривен. За это вы должны проголосовать все его там ваши родственники. Согласны? Конечно, согласны, нет вопросов. Березовець розкриває ціну такої технології. Обычно один голос с выстраиванием пирамиды на прошлых выборах где-то обходился от 50 долларов. Обычно подкуп начинается, ну то есть эффективный, чтобы он дал результат, он начинается, ну приблизительно там от 5000 голосов. То есть вот от 250 до 1000, до 1 миллиона долларов надо потратить для того, чтобы купить необходимое количество голосов для победы. Під час цієї виборчої кампанії порушено справу про підкуп виборців у Харкові продуктовими наборами від кандидата Скоробагача. Та координатор опори Ольга Євазовська каже, рідко коли такі справи доходять до суду. З одного боку, правова відповідальність не настає, вона не має такого масового характеру, як саме явище. А з другого боку, не досить освічені люди часто не відчувають власної моральної відповідальності за участь у підкупу, вважаючи, що нормально проголосувати за кандидата, який вже по факту є корупціонером. Ірина Ромаліська, Микола Піддубний, Юрій Анісімов, Перший національний.